Збіг обставин чи помилка персоналу медичного закладу. Менш ніж тиждень тому з другого поверху лікарні у Великомихайлівці вистрибнуло двоє дітлахів. До цього їх вилучили з кризової сім'ї і направили на медичне обстеження. Там малеча вирішила влаштувати втечу до батьків. Як наразі почуваються брат та сестра і хто винен у ситуації, що сталося, розбиралась Івана Герасимчук. Вони просто нахали зайшли в хату, як малий спав. Закутали, короче, у простінь і забрали, і малу теж. Маленьких братика та сестричку Петю та Любу робітники соцслужби вилучили з сім'ї через вкрай погані умови проживання. Та сусіди розповідають, попри бруд в хаті, в родині все було гаразд. Самі дітлахи завжди ходили чисті та нормально одягнені. А головне, вдома за ними наглядали. На відміну від лікарняної палати, де й сталася біда. Односельці у всьому винять соціальну службу. Саме головне, ні вошиві, ні чесоточні, ні вовсі, он же ж больниця є. Ну забрали дітей, та й забрали, що я зроблю? Он, бачите, біда случилась. Яка б то мама не була, б як вони не ходили, але вони ж тут не помирали. Проте лікарі, до яких і потрапили діти, запевняють, малеча була брудна і мала педикульоз. Вони були доставлені к нам службою 25 числа. Грязні, неухожені, голодні, холодні, завшивлені. Того ж дня, коли у медзаклад доставили брата і сестру, вони двічі спробували втекти. Третій раз ледь не став фатальним. Коли малі залишилися самі в палаті, вони відчинили вікно і вистрибнули з другого поверху, бо дуже хотіли додому. Вони намагалися вже рази два втекти, ну, якщо вертали назад, медсестра була з ними поруч всіх, ну, коли оце, вона їх відправила в палату, вона закрила двері і вхідні, і вихідні, бо на етажі ще двоє дверей є. Ми розмістили палату. Я працюю в цій лікарні вже 40 років. Такого случаю ніколи не було. До своєї пенсії не допрацювала кілька років медсестра, на зміні якої сталася біда. Після невдалої втечі малих її негайно звільнили. Колеги ж провини в діях жінки не вбачають. Кажуть, вона тоді працювала сама, а у відділенні було більше, ніж два десятки дітей. Одному з пацієнтів, тримісячному хлопчику, стало зле. Щоб допомогти йому, медсестра залишила Любу та Петю на 5 хвилин. Цього часу вистачило. Далі, кажуть, відреагували оперативно, оглянули травмованих дітей та викликали швидку, аби доправити до обласної лікарні. П'ятирічна Люба отримала перелом скроневої кістки, Петрика – травма хребта. Наразі за малюками наглядає мама і відчим. Дівчинка лежить у відділенні нейрохірургії, її брат – у травматології. На сьогодні діти з позитивною динамікою. Дівчинка переведена з реанімаційного відділення до відділення нейрохірургії, стан середнього ступеню важкості. Поступала вона важкого ступеню, на даний час вона з позитивною динамікою, середній стан. Хлопчик перебуває у відділенні травматології, стан хлопчика ближче до задовільного, теж середнього ступеню важкості, ближче до задовільного. Після усього, що відбулось, в поліції відкрили кримінальне провадження. Винним загрожує реальний термін за ґратами. Івана Герасимчук, Костянтин Лужневський, Анастасія Крячко. Підсумки тижня, 7 канал.